Ну і нових депутатів Верховної Ради зустрічали одразу кілька пікетів. Біля входу в парламент зібралися представники громадських організацій. До обранців протестувальники зверталися з напутніми словами і висловлювали обурення тим, що в нову раду пройшли депутати, які голосували за закони 16 січня. За порядком біля будівлі парламенту пильнували правоохоронці. Зокрема, бійці батальйону «Київ-1» відтіснили активіста, який приніс до Верховної Ради шини. Тут прийшли люди, які не задоволені тим, що в Верховній Раді України представлені ті депутати, які, зокрема, голосували за закони 16 січня, які були спрямовані на боротьбу з опозицією. Якщо хтось із депутатів Верховної Ради, регіоналів, випадково потрапить сюди, то він отримує належне визнання своїх заслуг у минулому. По-перше, скасування депутатської недоторканності, по-друге, введення військового стану, і по-третє, ми сподіваємося, що все ж таки наші побратими, які вчора з нами стояли ще на Майдані, сьогодні вже народні депутати, що вони не дозволять зрадникам України скласти сьогодні присягу.